у листопаді я не буду голосувати за особу. Я голосую за вирішення питань. Я голосую за право славити свого Бога. Я голосую за другу поправку. Я голосую за приватну власність та американську мрію. Я голосую за фінансування поліції та за правопорядок. Я голосую за військових і ветеранів, які боролись і загинули за цю країну. Я голосую, щоб зупинити викрадання дітей та торгівлю дітьми. Я голосую за свободу поклоніння в наших церквах. Я голосую за те, щоб наша країна була на боці Ізраїлю. Я голосую за право висловлювати свою думку без цензури. Я голосую за безпечні кордони. Я голосую за кожне ненароджене життя. Я голосую за наш прапор. Я голосую за добро і проти зла. Я голосую за об'єднану країну під Богом. Єдиний вибір – це президент Трамп. Ми повинні молитися, і ми повинні голосувати.